партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт, мої любі! Залишайте пилорами, друкарні та офіси, бо з вами улюблена програма. Через кілька хвилин повернетесь до роботи, а зараз слухайте уважно прогноз тернопільської погоди. Добрий день, мене звати Катя. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 16 квітня на небі буде мінлива хмарність. Вночі та вранці слабкий туман, проте може обійтись без опадів. Вітер помірний. Вдень температура повітря підніметься до 12-17 градусів тепла, а вночі не вище 1-4 градусів тепла. Проте на поверхні ґрунту та місцями в повітрі можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Бажаю всім хорошої і швидкої весни. Доброго дня, мене звати Оленка. 16 квітня небо над Тернополем буде змінливою хмарністю. Вночі та вранці слабкий туман, проте може обійтись без опадів. Вітер помірний. Вдень температура повітря підніметься до 12-14 градусів тепла, а вночі не вище 1-3 градусів тепла. Проте на поверхні ґрунту можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Передаю привіт всім своїм друзям, знайомих і бажаю всім хорошої і теплої весни. Хотіла б вас швидше з теплом привітати, та сніг і мороз змусили трохи чекати. Та все ж схоже бути цього року весні. Готуйте панянки плаття весняні. Але пам'ятайте, для наших жінок нічого не змінить весняний вінок. Бо від юної леді до поважної пані усі вони, наче весна, незрівнянні. Любіть їх і шануйте, дорогі чоловіки. Я ж легеньким помахом руки натякаю вам на прощання. Ваша Оля Савуляк. До наступного побачення. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.